Вітаю, ви дивитесь програму «По дорозі» на 12-му каналі. Питання децентралізації досить таки важливе для нашого регіону і для України загалом. Тому що багато громад отримали самостійність і вже змогли із цим впоратися. І бачать для себе лише позитив у тому, що можуть розпоряджатися власними коштами. А ось для деяких громад це стало справжнім викликом, адже і досі вони лише навчаються бути самостійними. Детальніше про це все поспілкуюся із директоркою регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яною Конончук. Я вам дякую, що погодилися на розмову. І перше питання одразу, хоча за моєю інформацією я вже знаю попередню відповідь. Чи задоволені ви тим, як пройшла реформа децентралізації в Україні і тим результатом, який є на зараз? Однозначно задоволені, всі задоволені. Мені здається, що вся Україна з цього дуже виграла, і шкода, що ця реформа пройшла так пізно. Якби вона була зреалізована ще в 90-х, ми б мали сьогодні зовсім іншу систему місцевого самоврядування, інші потужності, інші фінансові можливості в першу чергу. От так що, мабуть, це одна із найвдаліших реформ місцевого самоврядування, напевне. І знаєте, що найважливіше? Це навіть не те, що ми отримали новий адміністративно-територіальний устрій, зменшилася кількість районів, всі про це знають. І на цьому теж виграно. Але з другого боку, найважливіше – це перехід на прямі міжбюджетні відносини. Тобто, з одного боку – бюджет, а з другого боку – громада, яка отримує свої необхідні надходження для розвитку. Ясно, що цих коштів недостатньо. Ми над цим працюємо. Для цього, в принципі, є створена Асоціація міст України для того, щоб допомогти громадам стабілізувати свій внутрішній розвиток і дати можливість все ж таки з державного бюджету мати ті надходження, які дають можливість в повній мірі реалізовувати і власні, і делеговані повноваження. Ну, це питання стосується лише от якихось дотацій чи безпосередньо того, що заробляє громада самостійно? Ні, безпосередньо того, що заробляє громада самостійно от на сьогоднішній день. Звідки громада бере гроші? Так, як формується бюджет територіальної громади? Перше – це податок на доходи фізичних осіб. 60% всього податку на сьогоднішній день отримує громада. Вже на 2022 рік це буде не 60%, а 64%. Тому що спільними зусиллями і Асоціація міст України дуже багато до цього доклалася. І з другого боку працювали і інші асоціації органів місцевого самоврядування, і самі громади долучилися. І нам вдалося вибороти додаткові 4% для громад. Це не назавжди, це на один 2022 рік. Асоціація міст України працює над тим, щоб це був стабільний ріст надходжень розміру податку на доходи фізичних осіб, які залишатиметься в громадах, тому що ці кошти важливі. 4% не вирішують проблему, але це теж певний плюс для бюджету кожної територіальної громади в Україні. Але натомість щось ж забрали в громаду, так? Якийсь податок. Планували забрати точно акциз із пального, Не забрали. Теж завдяки таким войовничим діям Асоціації міст України ми нажили собі ворогів після цієї такої запеклої боротьби, але ми мали хорошу підтримку народних депутатів у Верховній Раді. Зокрема, волинських нардепів. Не таємниця навіть сказати, що останнім вирішальним словом тоді на засіданні Верховної Ради, коли йшлося про те, чи залишити акциз пального, це 13, до речі, цілих 44% з кожного проданого літру залишається в громаді. Я коли кажу про це, то теж заохочую і жителів наших громад купувати пальне на території своїй, не виїжджати в інші області, щоб цей акциз залишався в нашій громаді. Я вже так роблю багато років. Більше того, я і раніше жив в заміській громаді, і зараз тепер житиму в заміській громаді, і завжди заправляюся саме десь там. Це дуже правильне рішення, правильно. Так мають робити всі волиняни для того, щоб підтримати наш бюджет регіональний. Неважливо навіть, чи це в Луцьку, чи за межами Луцька, важливо, щоб це було на Волині. Було якесь питання щодо реєстрації самих виробничих потужностей, так? Це дуже спірне питання. Де воно знаходиться, там і мало би платити, так? Це дуже спірне питання, над яким сьогодні працює і весь депутатський корпус Верховної Ради, і Мінрегіон, який дотичний до проблем того, як формувати бюджети громад. І спірне питання в тому, як правильно, як справедливо
платити податок на доходи фізичних осіб. Чи за місцем реєстрації підприємства, чи за місцем реєстрації фізичної особи, тобто працівника, який працює. І я скажу, позиція Асоціації міст України теж неоднозначна через те, що ми маємо враховувати і інтереси міст. Міст, які залучають інвесторів, міст, які роблять все для того, щоб збільшити кількість тих виробничих підприємств, які можуть бути розміщені на території міст. Ми знаємо, що навіть Луцька міська рада зараз дуже так посильно працює над тим, аби максимальну кількість підприємств українських, зарубіжних залучити і розмістити їх на територіях, які відійшли до меж міста, так, після розширення Луцької територіальної громади, після об'єднання. От, і неправильно було би, якби місто працює над тим, щоб залучити інвесторів, працюватимуть на території цих заводів, наприклад, чи на цих фабриках, заводах, підприємствах, однозначно забруднюватимуть екологію міста, але працюватимуть люди з прилеглих різних громад. Не обов'язково з Луцької, це можуть бути і жителі і Рожищенської громади, і Боратинської громади, і Городищенської громади, і інших громад. Так. І... Тобто зараз так і є. Якщо підприємство знаходиться на території Луцької громади, воно платить податок на доходи фізичних осіб в Луцьку громаду. А чому, для кого вигідно тоді, щоб от вони платили нібито для... там, де вони зареєстровані? Для громад. Для громад, де немає жодних виробництв, де є люди, які працюють у місті, і громада від цього нічого не отримує. Наприклад, теж наведу приклад, Дорусинівська громада, недалеко від Луцька, за приблизно 40 кілометрів, громада, де немає підприємств. Але люди з цієї громади працюють, живуть там, так, живуть, водять дітей до школи, до садочка, топчуть тротуари Дорусинівської громади, так, але працюють у Луцьку. І громада з цього нічого не має. А чи можна дати вибір все ж таки от безпосередньо підприємству або підприємцю реєструватися і платити податки туди, куди от він хоче, або збалансувати це, якось? Це створить додаткове навантаження і хаос в системі оподаткування. Ясно, що це не вигідно нікому, ні державі, ні громадам. Громадам вигідно мати стабільний дохід. Для міських громад це за місцем знаходження виробничих потужностей, за місцем реєстрації підприємств, а для громад сільських та селищних швидше за все вигідніше за місцем реєстрації фізичної особи, тобто там, де проживає ця фізична особа. Пан Негода, заступник міністра Міністерства розвитку громад та територій, на останній нашій зустрічі з Асоціацією міст України сказав, що Мінрайон працює над тим, аби знайти формулу нейтральну посередині, тобто робити комбіновану систему сплати цього податку на доходи фізичних осіб, так, щоб і були задоволені громади сільські і селищні, і мали кошти на розвиток з цих доходів, і разом з тим, щоб за місцем знаходження виробничих потужностей міські громади так само отримували ці необхідні для них надходження з податку на доходи фізичних осіб. Тобто це буде на кшталт, що якщо підприємство зареєстроване в Луцьку, виробничі потужності знаходяться десь в якійсь іншій громаді, припустимо, Підгайцівській, то частково податки йдемуть в Підгайцівську, частково там для реєстрації. Над цим працює Мінрегіон, але це теж дуже складна система. Найвірніше і найправильніше з точки зору і податкової, і системи розподілу цього податку на доходи фізичних осіб, найвигідніше буде, аби все ж таки податки платилися прозорим чином, але платилися за місцем реєстрації виробничих підрозділів, так як це є на сьогоднішній день. Тільки для нас важливо і підтримка сільських територій за рахунок створення ними теж різних виробничих підприємств і залучення інвесторів на свої території, наскільки це можливо. Я розумію, що в результаті відбудеться там якийсь обмін, але, наприклад, дуже багато різних компаній зареєстровані в Луцьку, безпосередньо в місті або в громаді, а от виробничі потужності знаходяться поза. І тобто виходить, що в такому випадку, як ви кажете, вже та громада, де знаходиться, це виробничі потужності, де працюють люди, вона не буде отримувати нічого, а буде отримувати Луцьк, бо тут офіс. Бо тут знаходиться, так, центральний офіс цієї компанії. Так. Тоді це виходить для маленьких громад не дуже добре. Однозначно, це для маленьких громад не цікаво, і ми маємо навіть приклад, коли громада
яка мала стабільні надходження, і раптом в цій громаді перереєстровується основне підприємство, яке давало ці надходження, перереєстровується зовсім в іншу область, в Житомирську область. Ця громада залишається ні з чим. І ця громада просто зникла з карти Волині. Я пропоную нам з вами зробити перерву на каву, а тоді продовжимо цю розмову, бо мені цікавий ще і іноземний досвід, як це там відбувається, в тому числі і в питанні оподаткування. І чи все ж таки змогли всі громади впоратися із тим навантаженням і з тою відповідальністю швидше, яка була на них покладена. Яку каву ви зазвичай п'єте? Обліпиховий чай. Обліпиховий чай ви любите. Так, ми заїхали якраз на ВОК. Якраз те, що треба. Добре, заходжу в меню кафе. Тут одразу є всі товари, які можна придбати, і страви, не лише напої. Заходжу в меню кава і чай, і тут знаходжу... Як це заощаджує час, правда? Фірмовий обліпиховий чай. А я, з вашого дозволу, візьму собі імбирний. Він такий самий і схожий. І оформлю замовлення, одразу через додаток потрібно буде сходити забрати. Продовжити я, в принципі, хочу про питання, яке ви і самі підняли, що держава от в деяких моментах хоче навпаки, якби ніби обікрасти громади виходить. От з тим же ж акцизом. Ми це називаємо порочною практикою Міністерства фінансів. Тобто вони намагаються максимально урізати бюджети громад і всі надходження пустити безпосередньо в державний бюджет. І місцеве самоврядування повинне виживати і самостійно боротися за те, щоб їхні повноваження якось фінансово були все ж таки забезпечені. Я от в цьому питанні не згоден про боротися, тому що для чого тоді було робити і саму реформу децентралізації, щоб громади були незалежними, а потім забирати від них потрошку шматочками якісь доходи. Чому це потрібно державі? Вона ж все рівно отримує велику кількість коштів для себе, і їй же ж простіше, тому що не потрібно давати субвенції потім. Вас, чи це дуже, чи це навпаки? Вас дуже гарний підхід, такий європейський підхід розуміння молодою людиною системи оподаткування і розподілу податків між всіма громадами в Україні. Ще можна одну ремарку? Чи це просто, знаєте, як на вудочці постійно тримати, для того, щоб от давати субвенції, от виділяти з царського плеча, так би мовити? Так, не хочеться зачіпати ці питання. Це питання корумпованості. Корумпованості, так, корумпованості все ж таки системи, напевно, і використання державою тих податків, які надходять, і нецільового використання часто. Для громад це біль великий. Звичайно, що як в нормальній європейській країні мало бути так, що держава віддала громадам максимум разом з повноваженнями. Опікуйтеся, працюйте, розвивайтеся, і нехай вам вдається. І підтримує їх додатковими програмами і проектами. Так мало би бути. Ну, насправді, де юре, воно так і є в Україні. Тобто в Україні прекрасна податкова система, прекрасна система розподілу. Якби воно залишалося стабільно і прогнозовано. Але стабільності немає. Бачите, акциз вдалося відвоювати. Він, до речі, є в бюджетному кодексі. Це на постійно. Але чи не виникне бажання в наступному році перекроїти знову бюджетний кодекс і забрати цей акциз? А виникне, ми за це боїмося, і ми робимо багато заходів наперед, щоб цього не допустити. Є окремі відділи, я знаю, навіть в громадах, які займаються ось цими грантами, проекти і так далі. Є проектні менеджери. Не в усіх громадах є проектні менеджери, але голови тих громад, які пішли на те, щоб взяти додаткову штатну одиницю, чому немає проектних менеджерів? Тому що немає коштів на утримання такого проектного менеджера, тому що це додаткова посадова особа, яка має отримувати заробітну плату за рахунок місцевого бюджету. Але оскільки ми розглядаємо громаду в принципі як такий собі менеджерський проект, то я тоді скажу, чи окупається от якийсь відділ написання таких проєктів, чи одна людина? Однозначно, і це приклад і Луцької територіальної громади, коли було залучено багато проєктів, у нас цілий відділ працює над залученням проєктів,
і місто в цьому однозначно виграло. Є приклади територіальних громад, наприклад, та сама і Вишнівська територіальна громада, і Смідинська, і Поромівська територіальна громада, де працюють проектні менеджери. Я навіть всіх не перерахую, тому що навіть самі особистості проектних менеджерів – це люди дуже енергійні, які націлені на результат, на пошук різних грантових програм, на написання, на співпрацю з міжнародними технічними донорами, на те, щоб вчасно вихопити, бо це і конкуренція між громад, вчасно вихопити якийсь проект і правильно його скласти і запропонувати якусь унікальну ідею. В цьому плані і Любешівська, дуже віддалена територіальна громада, але все ж таки вони теж працюють в різних проектах і намагаються залучити максимум коштів для свого розвитку. Та й Торчинська громада, яка неподалік Луцька, так само. Зрозуміло. Про автівки я теж не можу з вами не поговорити. Знаю, що ви водійка і активна водійка. 22 роки стажу. Ого. 22 роки стажу маю водійську. Багато. Так. І на чому їздите? На Мерседесі ML320. Угу. Подобається вам це авто? Подобається. Ну, кажуть, що краще Мерседеса може бути тільки новий Мерседес, як завжди. Але мені дуже подобається і Субару. Подобається, тому що це і авто і комфортне, і надійне. Знаєте, коли я мама. І як кожна мама в першу чергу дбає про безпеку, про те, щоб діти були надійно захищені і забезпечені. От я знаю, що і металеві конструкції, з яких виробляється Subaru, це арабський метал, вони дуже надійні. І різні краш-тести показують те, що Subaru це надійне. Ну, ми не просто так почали про Subaru говорити, бо зараз їдемо в Subaru Outback від компанії Detroit, в якій я взяв її в оренду. От ви їдете по комфорту вам як, якщо вже не про такі характеристики там металу? Зручно, безшумно, надійно. Важливо, до речі, теж як для кожної мами шкіряний салон. До речі, вам скажу, який легко миється, витирається і дуже надійний. От важливий і зручність розташування руля, до речі, для жінок це дуже важливо, можливість піднімати сидіння і опускати. Надзвичайно важливо, тому що жінки набагато нижчі, ніж чоловіки, так природньо склалося. І завжди важливо, щоб ти бачив кінець машини, володів добре габаритами, а для цього важливо підйомність сидіння і можливість його підсовувати ближче до керма. Для кермувальника. Про те, що для вас важливо, я почув. Тоді наступне питання, а який би інший Мерседес ви би хотіли, якщо оновлювати, наприклад, автівку? Якщо оновлювати. Або будь-який інший. Однозначно, так. Після кросовера пересідати на автомобіль інший. Седан. Складно, так. Це кросовер. Мабуть, що просто новішої моделі, так само Мерседес. Все. Це те, що, але в мене є машина мрії, яку я можу купити, але чоловік каже, що це взагалі не потрібно. Це будете сміятися довго. Це Chrysler PT Cruiser. Мені надзвичайно подобається ретро-стиль цього автомобіля. Не знаю, подобається. На жаль. Chrysler PT Cruiser, він почав вироблятися в 2000 році, вироблявся тільки до 2007-го. Uh-huh. Такий ретро-ретро дизайн, як перші Volkswagen, які почали. Такий маленький, компактний жучок. Є ще питання іноземного досвіду. І от коли обговорювали децентралізацію, обговорювали її вдосконалення в Україні, розказували про польські повіти, розказували там про німецьку структуру децентралізації, але водночас створили щось своє, наскільки я розумію. Чи варто все ж таки ще цю реформу переймати? Чи варто переймати досвід інших і доопрацьовувати цю реформу? Є питання до рівня районних рад. Є, тому що на сьогоднішній день система місцевого самоврядування в Україні трирівнева. Тобто область, район і тоді вже громада. Угу. І оцей проміжок район на сьогоднішній день не є функціональним і доказує те, що, в принципі, можна побудувати систему місцевого самоврядування тільки дворівневу. Більшість, до речі, і голів громад, і людей, які працюють в місцевому самоврядуванні багато років загалом в Україні, скільки ми не робили різних робочих груп і обговорень в рамках Асоціації міст України, і не тільки в рамках Асоціації міст України, сходилися на тому, що рівень районів функціонально не потрібен. Це зайвий рівень. Достатньо рівня область,
і держава. І ми плануємо вийти на такий варіант після внесення змін до Конституції. На сьогоднішній день активно йдуть обговорення законопроекту про внесення змін до Конституції в частині місцевого самоврядування. Якщо буде така воля депутатського корпусу Верховної Ради і будуть прийняті ці зміни, ми можемо і позбутися цього рівня районів. Яка тоді функціональність зараз, на даний момент, цих районних рад? Що вони роблять? Які комітети можуть створювати, якщо все ж таки, наскільки я розумію? Комітети не створюють. Маленький штат районних рад. Вони господарують, ясно, що ще спільним майном, спільної сумісної власності, яке не було передане громадам. А це мінус, бо це є порушенням закону, оскільки передбачалося обов'язкове передання всього рухомого і нерухомого майна, яке було у спільній власності громад після ліквідації районних рад і районних державних адміністрацій на баланс безпосередньо громадам. Політика шкодить місцевому самоврядуванню, це правда. Місцеве самоврядування, знаєте, мені дуже подобається вислів одного голови громади, до речі, згадала от тільки що, який, ну, не можна не озвучити. Знаєте, голова громади сказав, що, каже, коли я прийшов на першу сесію, я сказав, звернувся до депутатів, що ви мусите розуміти, що ми одна фракція нашої громади, і ми маємо працювати злагоджено в інтересах наших жителів. Коли прийде час виборів, ви розбіжетеся по своїх політичних партіях і будете виконувати свою політичну функцію так, як це передбачено законом. Але от зараз, коли ми приймаємо рішення в інтересах громади, ми маємо позбутися політичного забарвлення і працювати маємо тільки в інтересах нашої громади. От такий патріотизм, він не може не захоплювати, і це варіант виходу з будь-яких конфліктних ситуацій для кожної громади. На жаль, це непросто зробити. І там, якщо от зараз будуть дивитися нас наші сільські, селищні, міські голови, вони скажуть, ну та, аби це справді було так, не всі люди готові йти на компроміси задля ідеології і інтересів громади. Але так має бути. Ще про закордонний досвід. Чи справді от можна Польщу як приклад, і, ну, яку дуже часто, найчастіше називають, в принципі, як країну, яка близько, і от можна переймати нібито її ось повіти. Я от систему повітів називаю. Чи справді це є ідеальний варіант для України? Чи є все ж таки якісь інші досвіди, які, зокрема, ви чи там ваші колеги досліджували, і що може бути ліпшим для нашої держави? Ми не можемо копіювати досвід інших країн. Ми можемо тільки дивитися на їхні помилки, якісь спроби. До речі, там, чому ми говоримо на сьогоднішній день про рудиментність рівня районів. Це польський досвід теж, який показав, що це зайвий рівень, який, ну, не є функціональним. Говорячи про... Я дуже люблю проводити приклад скандинавських країн, де є просто дворівнева система місцевого самоврядування, і бюджет громади залежить від роботи самої громади, від команди в громаді, від менеджерів. До речі, є такі країни навіть, де голова громади не обирається, а призначається менеджер, приймається на роботу, і менеджер, так само, як і будь-якій корпорації, володіючи певними навичками правильного інвестування, капіталовкладення, заробляння, вирішення питань на такому господарському рівні, дає можливість заробляти на те, аби інвестувати пізніше вже в об'єкти комунальної власності бюджетної сфери, школи, садочки, лікарні і так далі. Оце прекрасний, да, в принципі, прекрасний досвід. Але з другого боку, я не скажу, що ці голови, які на сьогоднішній день очолюють громаду, що вони є поганими менеджерами, ні, вони є класними. До речі, на Волині я можу чітко сказати, тому що знаю кожного голову кожної громади в нашій області. Це люди, які недалекі від менеджменту, які знають і вміють господарувати правильно. Не всім вдається це з легкістю, тому що злаженість роботи будь-якої ради залежить не тільки від голови, але і від депутатського корпусу.
для багатьох громад, навіть успішних на Волині, там, наприклад, Боратинської, стало викликом те, що до них приєднали інші там населені пункти, інші громади. Це була умова. І я розумію, але це стало викликом в плані фінансів. Тому що вже громада була стійка, розуміла свої надходження, розуміла витрати, а тут з'явилися додаткові, тому що потрібно було робити так само там освітлення, дороги, тротуари, де їх не було. Це, на вашу думку, ще черговий виклик, який вони подолають, чи це складність і якась перешкода в роботі? Подолають. Це не є перешкода, це нормально, це продумано, прораховано. Так що, скажу приклад Городищенської громади, яка за 40 кілометрів від Луцька знаходиться в напрямку Львова. Громада не приміська, так, тому що Боратинська всі розуміють, це приміська громада. Боратинській важко громаді не буде. В Боратинській громаді теж висококласний менеджмент. В Боратинській громаді голова, до речі, йшов на вибори один єдиний кандидат на посаду голови. Так що там прекрасно всі знають, що робити, які завдання стоять, і вони впораються з цими прилеглими територіями однозначно. Тобто там не буде проблеми для тієї команди, це точно. Городищенська громада. Громада, яка була компактною, невеликою, яка мала дохід на одного жителя не менше як 7 тисяч гривень. І тут до неї після доєднання приєднують частину Горохівського району, фактично. Це села, не скажу, що депресивні, але ті, які потребують капіталовкладень. Це і Шклінська сільська рада, це і там інші сільські ради прилеглі, ті, які там до Сенківичівки, включаючи Сенківичівку, які потребують і ремонту доріг комунального значення, і ремонту шкіл, і ремонту харчоблоків шкільних, і реформи шкільної, оптимізації шкільної мережі, і ремонту садочків дитячих. Тобто роботи дуже багато, грошей на це недостатньо. Але тим не менше, навіть ця Городищенська громада, яка весь актив громади казали, що нам буде дуже важко. Ми не знаємо, як ми впораємося вже в нових масштабах, там коли вдвічі зросли масштаби громади. Але вони впоралися. За рік вони показали майже той самий результат. Впоралися. Вони починають на сьогоднішній день інвестувати в ті території, які потребують додаткового розвитку вже за межами центру громади. І це доводить черговий раз, що ефективним було рішення до сильних, потужних економічних громад доєднувати ті території, які потребують розвитку. Але є все ж таки громади не з позитивним досвідом, а є ті, яким складно впоратися із цією самостійністю або відсутністю фінансів. Ми наближаємося до однієї такої громади, на жаль, дуже мені шкода, тому що громада створилася вже на останньому етапі завершення реформи децентралізації. Це Дорусинівська громада. Чому на останньому етапі децентралізації дуже довго обговорювали питання центру громади, об'єднуватися, не об'єднуватися, які конфігурації. Ми, Асоціація міст України, з командою багато разів виїжджали в цю громаду, багато разів розмовляли із жителями сіл, які мали війти до складу цієї Дорусинівської територіальної громади. Не могли дійти консенсусу тодішні сільські голови, ніхто не хотів іти на компроміс. Словом, втратили інфраструктурну субвенцію майже в розмірі там близько 20 мільйонів гривень, якщо порахувати за ті 5 років, якби вони створилися відразу, там як тільки почали об'єднуватися територіальні громади в 2016 році. І фактично на сьогоднішній день громада почала працювати з нуля, коли вона була вже об'єднана за постановою Кабінету міністрів, а не добровільно. До речі, тут теж цікаве дуже питання, тому що об'єднання громад почалося в 2016 році як добровільне об'єднання, а завершилося як автоматичне об'єднання за перспективним планом, розробленим урядом. А от гаразд, але як тоді бути зараз в цій громаді? Як можна все ж таки вийти із цієї ситуації і навчитися жити самостійно? Чомусь мені так це здається. Залучення, правильно, це залучення в першу чергу виробництв на свою територію. Це повна інвентаризація земель і
разом з тим господарування цими землями, з тим, аби отримувати орендну плату від фермерських господарств, від інших юридичних осіб, які будуть використовувати цю землю. Це розбудова центру надання адміністративних послуг і пошук варіантів, які можна взяти ще додаткові адміністративні послуги, на яких можна заробляти. Скажу так, що є ЦНАПи прибуткові в громадах, а є ЦНАПи неприбуткові. І прибутковість ЦНАПу залежить від спектру тих послуг, які він надає, і від вартості цих послуг, так само, які надаються центру надання адміністративних послуг. Наприклад, є ЦНАПи, які приносять в громаду близько 17 мільйонів гривень протягом року. Ого. Це суттєво. Тобто це лише на послугах там видача якогось паспорту, якихось документів там і так далі. Тут вже власне, паспорт що є можна. послуги різні є. Uh-huh. Є різні послуги, є ті ЦНАПи, які знаходять такий варіант послуги, що її можна незалежно від територіальної приналежності надавати. Uh-huh. Наприклад, навіть реєстраційні послуги, так, з реєстрації там чи рухомого, нерухомого майна і так далі, які не обов'язково живучи в Луцьку, ви маєте отримувати в Луцькому ЦНАПі, а ви можете звернутися, наприклад, до ЦНАПу Любомирського, скажімо, оплатити послугу онлайн і отримати онлайн довідку, чи витяг, чи той документ, чи будь-що, що ви замовили. Може бути якась взаємодопомога ніби між громадами. Між муніципальна співпраця. От, що є якась заможна громада, і вона може допомагати. Міжмуніципальна співпраця, так, на сьогоднішній день активно в такій співпраці працюють громади Львівської області. Досвід Волині в міжмуніципальній співпраці, наприклад, там в організації надання медичних послуг жителям громад, не є позитивним. Чого не є позитивним, скажу так, що, напевно, багато хто чув і знає, що на базі Ківерцівського територіального медичного об'єднання обслуговуються декілька прилеглих громад Волинської області, то фактично вони отримують медичні послуги через договір міжмуніципальної співпраці з Ківерцівським медичним об'єднанням. І чи громади задоволені? Нічого не скажу про якість. Але скажу фінансово, це досить обтяжливо, тому що все одно громади платять за надані послуги жителям на їхній території і спільно утримують заклади охорони здоров'я. Якщо НСЗУ покриває пакети безпосередньо там лікування чи медичних різних послуг, то НСЗУ не покриває утримання закладів охорони здоров'я, ФАПів, амбулаторій і так далі. А от це утримання закладів охорони здоров'я може бути, якщо правильно побудувати систему утримання для громади і вигідним. Тобто ми, Асоціація міст України, вже на досвіді багатьох громад в Україні на сьогоднішній день прорахували і сміливо можемо говорити, що навіть для маленької громади, там, яка має 5 тисяч населення, не буде вигідно вступати в міжмуніципальну співпрацю по наданню послуг з медичного забезпечення охорони здоров'я, а набагато вигідніше все-таки створювати свою первинку і утримувати її власним коштом. Вигідніше. В інших питаннях міжмуніципальної співпраці ми поки що не маємо ще досвіду сформованого. За рік ми зможемо говорити, що, наприклад, от в цих галузях міжмуніципальна співпраця от між цими громадами дала плідний результат, а тут вона не спрацювала. Теж залежить і від очільників громад дуже багато, і від того, як побудований договір про міжмуніципальну співпрацю, хто збирає вершки, хто несе відповідальність, як розподілена відповідальність, яка фінансова участь, які гарантії. Питання відповідальності, мабуть, найважливіше. От. Але зможемо говорити, мабуть, за рік про це більш так конкретно на конкретних прикладах. Ще одне з проблем. Ми вже згадували про велике будівництво доріг, і справді вони там оновлюються. Ми, до речі, їдемо по дорозі, яка теж в рамках. Так, але це от проект. Основні дороги. Якщо так. Ми зараз їдемо десь в бік в громаду, не так. Факт, що ми будемо їхати по якісній дорозі, по якісному автошляху. Все ж таки, ця проблема є. І, на жаль, знову ж таки, через питання фінансування не всі громади мають можливість робити ці дороги.
Чи може допомагати в таких випадках держава? Тому що я впевнений, що ви знаєте громади або окремі населені пункти на Волині, до яких навіть автобуси відмовляються їздити через відсутність дороги. Так, є. Є, і скажу, що, мабуть, це першочергове завдання, яке стоїть перед кожним сільським селищним головою, це ремонт комунальних доріг, і вони це все роблять. Тобто кожен голова знає, які ділянки доріг треба зробити, ставить перед собою завдання правильно загосподарувати в послідовності, які дороги є більш важливі, які менш важливі. І минулого року обласна державна адміністрація дала спеціальну субвенцію на будівництво доріг комунального значення. Приблизно, так орієнтовно, залежно від розмірів громад, це були різні суми, але в межах мільйона отримала кожна волинська громада. Тільки що єдине, громади отримали завдання швидко підготувати технічну документацію і освоїти ці кошти, які надавалися через обласний бюджет на будівництво доріг комунального значення. Не всі громади встигли скористатися цими коштами. Чому? Через перешкоду, яка була створена виробленням технічної документації. На сьогодні не таємниця ні для кого, що і вартість технічної документації дуже висока. Це близько 4 мільйонів гривень, теж так приблизно. Кажу, щоб зорієнтувати в сумах, це шалені суми, до речі. Тільки за технічну документацію для дороги комунального значення, там, наприклад, невеликого відрізка навіть. Крім того, мають бути отримані дозволи на початок робіт підвищеної небезпеки, які давала ДАБІ. А так як ДАБІ так само переживала реформу, то ДАБІ затримувала видачу цих дозволів, і через невчасну видачу дозволів, не з вини органів місцевого самоврядування, не з вини області, а з вини просто державного функціоналу надання цієї дозвільної системи і державної бюрократії, яка вимагає наявність і ПКД, і крім того, ще й додаткових дозволів, все ж таки не змогли реалізувати цю додаткову субвенцію, не змогли скористатися коштами громади. Але вона може бути десь надалі? Тобто, да, ми очікуємо, що буде і в наступному році теж така додаткова субвенція на будівництво комунальних доріг. Крім того, більшість громад на сьогоднішній день теж мають свої внутрішні програми за кошт безпосередньо свій кошт будівництва доріг комунального значення. Там і дороги змінюються, навіть комунальні. Я розумію, що змінюються, розумію, що є такі питання, але я не можу не відстоювати там позицію людей, які реально не мають можливість навіть дістатися десь там до якогось районного чи то обласного центру, бо не ходить транспорт і власну автівку теж там вбивати постійно по цих автошляхах, так би мовити. Ви праві, але тут я теж скажу, який вихід для людей, які живуть, наприклад, в віддаленому населеному пункті, і до центру громади дістатися їм складно. Це в першу чергу працювати зі своїми депутатами, які представляють їх в депутатському корпусі сільської чи селищної ради, зі своїм депутатом, доносити це до відома голови, розмовляти не тільки усно, але й звертатися письмово, збирати підписи, чим більше жителів громад будуть об'єднані ідеєю необхідності і пріоритету будівництва дороги комунального значення, тим швидше та дорога постане. Ну і найважливіше – щиро платити податки і платити заробітну плату на територіях, тому що із податку на доходи фізичних осіб все ж таки наповнюється бюджет громади, і за ці гроші може постати ця комунальна дорога. Що ми знаємо масу перевізників, людей, які скаржаться на якість дороги, наприклад, візьмемо там і Камінь-Каширський район, і Маневицький район, але разом з тим ніхто не готовий вкладати в те, аби та дорога постала. Люди не платять податки, наприклад, не купують лісовий квиток, збираючи ягоди. Це вторинна сировина, яка все ж таки так само може громаді приносити певні якісь додаткові фінансові прибутки. Але якщо всі будуть працювати на благо громади, теж згадала дуже цікавий такий приклад скандинавський, які декілька громад прийняли, але трошечки це загальмувалося. Скажу, що це за такий механізм наповнення бюджету, прозорий механізм. На сайтах громад в скандинавських країнах, в Швеції, наприклад, встановлені такі портмоне громади, коли
кожного дня кожен житель може зайти на сайт, в цю опцію, і подивитися, скільки сьогодні надійшло в копілку громади податків, додаткових сплат, сплат за землю і так далі. І також побачити, які витрати, тобто на що ці витрати. І з чітким розписом всіх бюджетних статей витратних, то видно, на що кошти потрачені і за що кошти надійшли. І таким чином, перше, забезпечується прозорість бюджетного процесу, тобто, в громаді. Може це поглянути. А коли ти до цього причетний, до цього бюджетного процесу, психологічно це налаштовує на довіру. Ага. І ти сам хочеш сплатити свій податок, тобі цікаво, навіть коли тобі сплатять заробітну плату, і ти, наприклад, там від свого заробітку теж є дольовиком цієї пайової участі розвитку своєї громади, це приносить, перше, довіру, а друге – особисте задоволення. Зрозуміло. Ну і трошки ще про позитив в громадах. Ви вже поза камерою мені говорили, що навіть є такі, які ставлять парки атракціонів чи розважальні парки в себе в громадах. Так. Це звучить якось фантастично. Розкажіть про подібні успіхи, де це таке відбувається? Розповім. Моторик-парк у Вишнівській територіальній громаді. Ага. Це поблизу кордону? Поблизу кордону, так. Який поставив за кошти громади для дітей. Ага. Такий, я б сказала, інноваційний дуже парк. Крім Вишнівської громади, в нас є досвід там і Шацької громади, і Турійської громади, де будують і спеціальні сцени, де унікальний парк, до речі, в Торійську постав. Унікальний парк теж в скандинавському стилі з лавочками, зі сценою для проведення різних заходів. Там не тільки були кошти громади, але й донорські кошти міжнародної технічної допомоги. Але тим не менше, це є в громадах. Якби не було прямих міжбюджетних відносин, громада би не змогла цього зробити. По трасі, коли ми їдемо на Городище, бачимо з Луцька, по вороті на Баїв, теж з правого боку, за кошти Буратинської громади, теж постає маленький парк з качелями для дітей в селі, по суті, навіть не в селі, а за межами села. Це було неможливо раніше. Раніше в селі, щоб були парки, розваги для дітей, чи щоб були утеплені красиві садочки, школи, щоб були в школах всіх автобуси. Це були, ну, правда, немислимі речі. Ми тільки дивилися, о, як це в кінофільмах в Сполучених Штатах дітей на автобусах шкільних збирають до школи і потім розвозять. Але на сьогоднішній день це реальність. В усіх волинських громадах є шкільні автобуси і, можливо, є ще ті громади, де школи тільки переживають оптимізацію, але тим не менше всі діти мають можливість користуватися шкільним автобусом. Ще один цікавий момент – це стратегії. Стратегії громад, які зараз активно або розробляються, або там, де вони вже розроблені, буквально там в минулому році оновлені і починається нове стратегування розвитку громад, це теж покаже нам через 3 роки, як змінюється картинка всіх громад в області. Чому говоримо про стратегію? Якщо дозволите, я да? Чи може ви маєте питання, які пов'язані? Я про стратегію в принципі хотів поговорити, тому що я знаю, що це повинні встановити і на законодавчому рівні, що громади зараз це роблять добровільно, а повинні будуть робити обов'язково. Так, так, це важливо. Передбачено, важливо, і це політика Міністерства розвитку громад і територій, і політика Мінрегіону така, що є стратегія розвитку держави, Україна, є стратегія розвитку області, а ми маємо таку стратегію, до речі, в минулому році завершили розробку цієї стратегії розвитку області, ще обласна Волинська рада займалася формуванням пропозицій, збором пропозицій до формування стратегії Волинської області. Є стратегія області і стратегія кожної громади має відповідати цим двом стратегіям вищого рівня. Тоді громада претендуватиме на фінансування певних проєктів, передбачених стратегією, з державного бюджету через Міністерство розвитку громад і територій. Тобто Мінрегіон наголошує, що будуть фінансувати ті проєкти, які передбачені стратегіями.
тому випадку, коли стратегії узгоджуються зі стратегією області і стратегією держави. І ще один важливий такий цікавий момент – це те, що стратегії повинні мати смарт-спеціалізацію. Що таке смарт-спеціалізація? Ну, сьогоднішній день все на смарт. Смарт-спеціалізація, насправді, таке ну, закручене формулювання, але все дуже просто. Це те, що кожна громада має мати свою родзинку. От щось таке, що відрізняє її від всіх інших і дасть можливість на цій родзинці будувати унікальність, автентичність громади. Це, напевно, знаєте, любов українців до слова «най». Там, не знаю, такою родзинкою, мені просто перше, що в голову прийшло, найбільша молочна ферма України. Або там найбільша молочна ферма Волині. Чи ще щось таке подібне. І отакі родзинки, так, це було би дуже приємно. Так, ще про ці стратегії мені цікаво, тому що Луцьк говорить про неї вже от дуже багато. Мови є, якою вона має бути, в кожного свій погляд. І з багатьма представниками там Луцької громади я говорив, всі кажуть про те, що вона потрібна, але, на жаль, її досі немає. І я от склав для себе таке враження, що це ніби от якийсь такий документ, що навіть от ніхто не знає, як його написати. Ну, це моє таке от насправді стратегія Луцької громади була. Була тільки єдине, що для нас важливо розмежовувати поняття. Стратегія як папір, документ, просто, що він є. Чи стратегія – це коли чітко прописаний план дій. Ми знаємо, що ми робимо. Дорожня карта. Один, два, три, чотири, і що це нам дасть в результаті. Такої дорожньої карти на сьогоднішній день поки що, от в такому сформованому вигляді, немає жодна громада Волині. Є громади, які затвердили стратегії, але які ще не побудували план дій і перелік програм, які будуть реалізовуватися послідовно в рамках цих стратегій. Над цим якраз зараз працюють. Ну, Волинськ дуже вкладається теж в формування цієї стратегії. Багато фахівців залучили. Я знаю, що там стратегія має бути, очікую вже, бомби розривної в результаті, коли ми будемо читати цю стратегію розвитку Волинської громади. Знаєте, яке я питання ставив найчастіше, коли заходила мова про стратегії? А що ж там має бути? Я дуже сподіваюся, що ви зможете мені на це відповісти, бо так конкретної якоїсь відповіді, ну, я для себе, принаймні, раніше не чув. План, ну, перше, план дій. План дій, які дії має бути прописаний графік з датами, відповідальними особами, що і хто, і як, і коли повинен зробити, чи що має бути побудовано, чи що має бути запущено, чи що має бути ліквідовано, що має бути оптимізовано, з конкретними розрахунками фінансовими. Ну, гроші – це номер один питання взагалі. Тому що про яку стратегію можна говорити, реалізацію якої стратегії, якщо немає коштів для реалізації цієї стратегії, яка тобто, б вона класна була. Тобто, наприклад, ми плануємо там до 2025 року утеплити всі садочки, там, так, громади. Так. І починаємо з таких-таких-таких. Хто, тобто, хто відповідальний, за які кошти, яке співфінансування ради, яке, наприклад, проєктів, що нам потрібно шукати проєкти. Щось залучити. Значить, ми беремо на роботу проєктного менеджера, який буде залучати проєкти, в яких розмірах, в яких сумах, як це має бути. Проєктно-кошторисна документація, на що має бути виготовлена. Тому що тут теж проблема, питання проєктно-кошторисної документації. Коли виноситься рішення брати участь в якомусь проєкті, то передбачається, що готова проєктно-кошторисна документація на об'єкт, який будуватиметься за кошти, чи там відновлюватиметься, чи ремонтуватиметься за кошти проєкту. Якщо проєктно-кошторисної документації нема, нема можливості брати участь в проєкті, ніхто під такі гроші не дасть. А проєктно-кошторисна кошти великі гроші – це раз, і їх треба мати на етапі розробки. Два, вона не є безстроковою. Вона має певні строки придатності ПКД. І далі вона втрачає. На сьогоднішній день, до речі, я маю багато звернень голів наших волинських громад з тим, аби скасували вимогу наявності проєктно-кошторисної документації на етапі подання документів на участь в різних державних проєктах. І Асоціація міст України буде над цим працювати. Ясно, вона необхідна, але тоді, коли громаду відібрали. Якщо громада бере участь, наприклад, в конкурсі ДФРР і подає обласній державній адміністрації документацію на певні об'єкти,
і виготовить проєктно-кошторисну, а не переможе і не отримає кошти на реалізацію проєкту, то виходить, що кошти на ПКД просто витрачені, ну, викинуті в смітники. Це велика біда для бюджетів громад на сьогодні. Про Асоціацію міст України безпосередньо, бо ми так все довкола ходимо. Питань, що це взагалі означає і наскільки я розумію, це ж добровільне об'єднання. Тобто не всі громади обов'язково повинні входити до асоціації. Добровільне, однозначно добровільне. Це асоціація всеукраїнська, органів місцевого самоврядування, не тільки міст, хоча звучить Асоціація міст України. Ну так сталося, ми вже зрозуміли, що це громади всі вже так, тепер. Створювалася асоціація ще в 92-му році. До речі, в цьому році величезний ювілей, 30 років Асоціації міст України. 30 років такої важкої боротьби, безсонних ночей на користь громад в Україні. І ми часто навіть там в своїх кулуарах на зборах директорів виконавчих Асоціації міст України жартуємо, що змінюються часи, змінюється політика, змінюються правителі, але громади залишаються. Тобто громади – це те, що є поза часом, поза там будь-якими вимогами часів князів, королів, президентів, парламентів і так далі. Це те, що було, є і буде. І є жителі громад, комфортне життя яких має забезпечити будь-яка міська, сільська, селищна рада, яка є там, чи є членом асоціації, чи не є. Це основне призначення місцевого самоврядування в Україні. Ну, і от Асоціація міст України має свою структуру і унікальність в тому, що є постійний штат аналітиків, які щоденно працюють в Києві з 8 до 6 вечора, які перше або шукають варіанти пошуку якоїсь проблеми або колізії в законодавстві, яка склалася не на користь місцевого самоврядування, або працюють над законопроектами, або роблять оцінку якихось діючих законопроектів, або працюють над тим, аби звернутися до Верховної Ради України, або прийняти якусь норму, або навпаки скасувати якусь норму, яка перешкоджає життю органу місцевого самоврядування. Членами Асоціації міст України, звичайно, є добровільно, є міста, села, селища. Починалося з міста, але пізніше це стали майже всі населені пункти України. На Волині членами Асоціації міст України є 37 громад з 54. Це більшість, і це в першу чергу всі міські громади, всі селищні громади Волині є членами Асоціації міст України. Зараз ми працюємо над тим, аби всі 54 волинські громади були членами Асоціації. Що це нам дасть? Я скажу, що це нам дасть. Це нам дасть просто можливість бути почутими на рівні і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і на рівні президента. Тому що одне, коли приходить якась маленька там асоціація, в якій 30, 40, 50 громад, а зовсім інше, коли приходить асоціація, членами якої є всі громади України. Ну, на сьогоднішній день 90% населення України покриває Асоціація міст України. Питання, які вирішує асоціація, це, власне, от питання боротьби за акциз, питання боротьби за акциз із проданих нафтопродуктів. Ну, це на сьогоднішній день. Так, так, це те, що сьогодні. Я так зрозумів от з ваших пояснень, що це ніби, так би мовити, якась служба підтримки для громад. От щось на кшталт того. Мабуть, так і є, правда. Або таке адвокатське об'єднання, яке захищає і представляє інтереси громад. Навіть незалежно, чи є членом, чи не є. Тому що є громади, які не є членами асоціації, але ми для всіх вибороли 64% ПДФО на 2022 рік. Тобто це благо, яке стосуватиметься всіх. І корисність функціональності Асоціації міст України полягає в тому, що ми маємо перше представництво на рівні всіх комітетів Верховної Ради, які мають відношення до органів місцевого самоврядування. Тобто жодне рішення комітет не прийме по законопроекту без того, аби воно не було погоджене. Це передбачає, до речі, і закон про асоціації органів місцевого самоврядування всеукраїнського зі статусом всеукраїнських. От і без погодження Асоціації міст України прийняття змін до законодавства не відбувається. І це наша перевага, величезна перевага, якою ми користуємося. Ну і не скажу, що легко працювати там з Кабінетом міністрів. Ні, виконавчий директор Асоціації міст України, а асоціація працює так, що є
голова і є виконавчий директор, виконавчі дирекції. Так само в усіх областях є 25 голів. Як правило, це голови, які обираються на загальних зборах і є головами міст обласного значення. В Луцьку це Луцький міський голова, є головою Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, а я є виконавчим директором. Так само в усіх регіонах є таких 25 виконавчих директорів. Ми проводимо спільні збори, наради, ми зізвонюємося, коли виникла проблема десь в когось одного, ми піднімаємо її, знаєте, як по ланцюжку цю проблему в інших регіонах і намагаємося об'єднатися в тому, щоб її вирішити на рівні, знову ж таки, або Верховної Ради в профільному комітеті, або через Кабінет міністрів України. Це було і коли ми боролися цього року за стабілізацію цін на теплову енергію для громад, для того, аби бюджетні установи змогли перезимувати. І нам це, до речі, вдалося. Вдалося успішно, вдалося через Конгрес місцевих і регіональних влад на рівні уряду, президента, НАК «Нафтогаз» і Асоціації міст України все ж таки домовитися про те, що закупівельні ціни на тепло для громад в частині забезпечення бюджетних установ теплом будуть стабілізовані і свої зобов'язання і НАК «Нафтогаз», і уряд виконали в даному випадку. Чи є платною така от підтримка від Асоціації міст України для громад? Додаткової плати немає, є членський внесок. Цей членський внесок, до речі, складає 1 гривню на одного жителя громади. Допустимо, якщо в громаді 10 тисяч населення, то 10 тисяч гривень буде річний внесок членський в Асоціацію міст України. Скажу, що це гроші, які йдуть на утримання аналітиків, на утримання експертів Асоціації міст України, які працюють в Києві, на заробітну плату виконавчим директорам, які працюють в різних регіонах України. І цієї суми, ясно, що недостатньо. Асоціація міст України є учасником різних проєктів міжнародної технічної допомоги, є дуже фаховий менеджер проєктів Асоціації міст України, яка працює з ранку до смертанку над пошуком різних проєктів, над тим, щоб заробити додаткові якісь гроші для проведення навчання, семінарів, фахових якихось тренінгів для працівників органів місцевого самоврядування. І отак от з розрахунку бюджету всієї Асоціації міст України десь приблизно 60% складають членські внески, а 40% – це міжнародна технічна допомога, яка залучається Асоціацією. Бюджет на 2022 рік вже затверджений. Боротьба за ті акцизи і там ще якісь допомоги, да, з ПДФО за цих 4%, вона завершена. На цей етап. Що далі тоді буде до кінця року? Яка далі буде боротьба, так би мовити? Так, ми вже починаємо кампанію по підготовці бюджету 2023 року. Є новела «Мінімальне податкове забезпечення», яке дуже суттєво вплине на територіальні громади, особливо ті, які мають землю і які здають цю землю в оренду, і на фермерські господарства, які працюють на землі в громадах. Суттєво вплине і суттєво вплине на бюджети громад. Ми працюємо з тим, аби прорахувати, як правильно діяти громадам з цим мінімальним податковим забезпеченням. Ми працюємо на сьогоднішній день і над тим, аби скасувати методику по нормативно-грошовій оцінці земель, яка теж занижує можливості отримання додаткових надходжень в бюджети громад. Дуже складна і теж вона контроверсивна і суперечить інтересам об'єднаних, всіх об'єднаних інтересів наших громад, не тільки волинських. Я вам дякую, що погодились поговорити. Я сподіваюся, що тепер буде зрозуміло кожному жителю кожної громади, який подивиться нашу з вами розмову, що від нього залежить наповнення бюджету і від нього залежить те, чи буде парк розваг у його селі, чи все ж таки із цим доведеться ще трохи боку, почекати. Ми ще маємо зараз реформи, які не зовсім популярні, але які суттєво змінять життя українців і не полегшать зовсім наше життя. Це і реформа системи освіти, нова українська школа, яка передбачає поділ на 3 рівні нових шкіл, який вже має до 27-го року завершитися. Ми маємо і реформу системи медичної галузі, яка теж дуже складна і не дає нам перспектив вірити в те, що
система медицини стане досконалішою в Україні. Так що викликів ще дуже багато. Викликів багато, і над ними працює не тільки Асоціація міст України. І я закликаю громади об'єднуватися, і не тільки громади, але і всіх небайдужих, і активістів, і депутатські корпуси всіх громад. Тому що тільки тоді, коли ми будемо шукати свої якісь унікальні рішення і виходи з проблеми, ми зможемо ці проблеми пережити. А проблеми створюються. І створюються вони зовсім не зовнішнім ворогом, а внутрішньою системою держави. Усе в житті можна навчитися, і так само і самостійності. Це як дитина, яка спочатку повністю залежить від батьків, але з часом все ж таки починає жити абсолютно самостійно і вже незалежно. Я впевнений в тому, що і волинські громади впораються із будь-якими викликами і в результаті стануть заможними, так як це зараз прийнято говорити, ну і, звісно, успішними. Якщо ж маєте власні ідеї або ж коментарі, обов'язково залишайте в соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі! Будьте щасливі та завжди на правильному шляху!